Вітаю вас, шановні глядачі! З вами Надія Гонтар, практичний психолог та лайф-коуч у проєкті «Корисні поради. Психологія життя». Ми розпочинаємо тему, яка, на жаль, стосується багатьох із нас і яку я буду розкривати на протязі всього наступного тижня. Ця тема – вигорання. Ми поговоримо про причини та наслідки, як відрізнити втому від вигорання, які бувають види вигорання і, головне, як допомогти собі. Отже, давайте розберемося разом. Вигорання – це не просто моментальна втома, яку можна зняти після одного вихідного дня. Це стан емоційного, фізичного та ментального виснаження, коли відчуваєш себе вичерпаним і втрачаєш сили на будь-яку діяльність. Уявіть, що ви постійно працюєте на максимальних обертах, а ваш внутрішній акумулятор давно на нулі. І якщо ви довго не даєте собі можливості відпочити, вигорання стає неминучим. Які ж існують причини вигорання? По-перше, це хронічний стрес у вигляді постійного переживання негативних емоцій, стресових ситуацій. Це відсутність балансу між роботою та відпочинком, коли ми забуваємо про себе і не даємо собі часу на відновлення. Це перевантаження обов'язками, коли здається, що все тримається лише на вас, і зупинитись неможливо. Одноманітні монотонні дії, коли думаєш, що прогресу немає і повна відсутність зміни подій у житті. Вигорання може стосуватися не лише роботи, це може трапитися в будь-якій сфері життя. Догляд за дітьми, домашні справи, турбота про рідних. Коли не залишається часу на себе, організм реагує виснаженням. Щоб ви зрозуміли масштаб проблеми, наведу кілька цифр. За даними соціологічного дослідження 2023 року, серед українських працівників 67% респондентів заявили, що відчували симптоми вигорання на робочому місці. А серед мам у декреті, згідно іншими дослідженнями, 54% жінок повідомляють про емоційне виснаження через постійний догляд за дітьми. Ці цифри свідчать, що вигорання – це проблема, яка торкається кожного, незалежно від того, де ви працюєте або чим ви займаєтесь вдома. Вигорання може проявлятися по-різному, і щоб краще його розуміти, давайте розберемо 4 основні типи. Професійне вигорання – це той вид, про який ми найчастіше чуємо. Він виникає через надмірну завантаженість на роботі, коли кількість завдань перевищує ваші ресурси. Здається, що ви постійно тягнете величезний тягар, але результату не видно, і це просто виснажує. А також, коли робочі справи вже багато років не змінюються. Якщо ви постійно почуваєте знесиленим, дратівливим після робочого дня, це може бути сигналом професійного вигорання. Також є емоційне вигорання. Воно трапляється, коли людина постійно перебуває у стані емоційної напруги, стресу, тривозі. Коли основні потреби у здоровому сні, їжі та відпочинку не задовільняються. Найчастіше трапляється у тих, хто працює з людьми і має професію першого контакту. Наприклад, лікарі, вчителі, психологи, рятувальники. Постійне переживання за інших, співпереживання та допомога, особливо в умовах війни, можуть виснажувати нас емоційно, якщо нічого з цим не робити. Вигорання у декреті та вигорання у стосунках. Часто батьки, а частіше мами, не мають можливості відпочити, бо зранку до вечора зайняті доглядом за дитиною. Через це виникає хронічна втома, емоційне виснаження, а іноді навіть апатія. Важливо пам'ятати, що людина, яка доглядає за дітками, теж потребує часу для себе, адже без відпочинку вона просто вигорить. Щодо стосунків, то довготривалі стосунки, в яких з часом зникає романтична сторона, можуть привести партнерів до непорозумінь та конфліктів, які загострюються у моменти найбільшого стресу або хвороб. Отже, як розпізнати, що це саме вигорання, а не просто втома? Є кілька ключових ознак, на які варто звертати увагу. Перше – це постійна втома. Якщо ви відчуваєте, що втома не минає навіть після повноцінного сну, ви спите, але не відчуваєте, що відпочили – це перший сигнал. Друга ознака – цинізм та байдужість. Щоранку важко знайти мотивацію працювати або займатися звичними справами. Те, що раніше приносило задоволення, більше не викликає емоцій.
третє – це зниження продуктивності. Здається, що ви виконуєте все більше і більше, а результати від цих дій не зростають. Стає важче зосередитися, ви часто робите помилки. Четверта ознака – це постійна дратівливість. Люди починають вас дратувати без видимої на це причини. Слова і дії близьких можуть викликати невиправдано різкі реакції. Давайте тепер обговоримо, що можна зробити, якщо ви відчули симптоми вигорання. Зробимо декілька вправ і, звичайно, я дам вам корисні поради. Дві головні поради – це встановлюйте межі. Не бійтеся сказати «ні» на роботі або вдома. Часто ми беремо на себе занадто багато через страх когось підвести чи образити, але іноді найкраще рішення – просто не робити зайвого. По-друге, регулярно відпочивайте. Навіть якщо здається, що справи горять і часу на відпочинок немає, відновлення – це ваша енергія. Відноситеся до відпочинку відповідально. Плануйте його так само ретельно, як і роботу, адже від цього залежить ваше здоров'я. А тепер зробимо декілька практичних вправ, які можна зробити прямо тут разом зі мною. Перша вправа називається «Мій простір». Ця техніка допоможе вам відновити контроль над своїм емоційним станом та відчути, що ви можете керувати своїм життям, навіть у хаосі щоденних завдань. Сядьте зручно і уявіть, що навколо вас є невидима сфера. Це ваш особистий простір. Зробіть кілька глибоких вдихів і видихів, відчуваючи, як із кожним вдихом ваш простір стає ширшим і чистішим. У цьому просторі ви можете розслабитися, ніщо і ніхто не може проникнути всередину без вашого дозволу. Прослідкуйте за тим, які думки породжує ваш мозок, просто слідкуючи за ними, але не пірнаючи занадто глибоко в якусь одну. Проведіть у цьому стані 2-3 хвилини, а тепер уявіть, що усі непотрібні емоції і стрес залишають цю сферу через маленький отвір прямо перед вами. Ви у безпеці та спокої, дихання глибоке і рівне. Можна братися до справ або ще трохи відпочити. І ще одна вправа – дихання з елементами розтяжки. Ця вправа поєднує фізичне розслаблення через легку розтяжку та дихальні практики для зняття напруги. Станьте прямо, підніміть руки вгору і потягніться всім тілом, глибоко вдихаючи носом. Видих робимо через маленький отвір у роті, вигукуючи літеру «У». І паралельно нахиляємося вперед. Доторкніться руками до підлоги або стегон, максимально розслабляючи спину. Повторіть цю вправу кілька разів, уявляючи, що з кожним видихом ви відпускаєте стрес і напругу. Ще кілька порад, якщо ви зрозуміли, що знаходитесь у стані вигорання. Будьте чесними з собою. Якщо ви відчуваєте, що більше не можете витримати, не соромтеся визнати це і звернутися по допомогу. Іноді найкращий спосіб почати відновлення – це зрозуміти, що далі так не можна, і зробити перший крок для змін. Знайдіть час на відпочинок. Навіть 10 хвилин релаксу щодня можуть значно покращити ваш стан. Введіть у свій графік короткі перерви, які допоможуть перезавантажити мозок і зняти накопичений стрес. Спілкуйтеся з близькими, не ізолюйтеся, підтримка рідних або друзів може бути потужним інструментом у боротьбі з вигоранням. Розмова з тим, кому ви довіряєте, може зняти значну частину емоційного навантаження. Займайтеся тим, що приносить задоволення. Навіть якщо здається, що немає часу або енергії, знайдіть заняття, яке приносить вам радість, і присвятіть цьому час. Це може бути прогулянка, малювання, музика, будь-що, що допоможе вам відчути себе живим. Ну що ж, ми сьогодні дізналися, що вигорання – це серйозний стан, який не можна ігнорувати. Важливо слухати себе і своє тіло, звертати увагу на сигнали, які воно надсилає,
Якщо ви помітили ознаки вигорання, намагайтеся відразу діяти, відновлюйте свої внутрішні ресурси, шукайте підтримки і не бійтеся просити про допомогу. І головне, бережіть себе. Дякую, що були зі мною. Сподіваюся, це відео допоможе вам краще зрозуміти вигорання і знайти способи справитися з ним. В наступних відео ми поговоримо більш детально про кожен з типів цього стану. Не пропустіть і пам'ятайте, турбуючись про себе сьогодні, ви будуєте своє щасливе завтра. До зустрічі!